Доброго дня, з вами компанія TechFarming. Сьогодні відео з переобладнання сівалки зернової John Deere 750. В неї вдихнули нове життя, відреставрували, ми її вдосконалили системою дозування рідких добрив. У нас система управляється комп'ютером Шакал. Ось норма буде внесення 50 літрів, швидкість 8 км на годину. Зараз покажусь детальніше. Ємність встановлена позаду сівалки 650 літрів. Розрахована точно під заправку самої сівалки. Маємо тут кран на забір для обслуговування фільтра прикриття. Маємо заправочний кран, канлок. Система сама у нас змонтована спереду. Насос Ремко, Тратомір Рейвен. На кожній робочій маємо ротаметр. Управляється все Smart AG PVM обертами електронасоса. І далі ми маємо на кожному рядку форсунку, лежуючи шайбою. І робочий орган у нас в вигляді трубки. Трубки у нас є ліві, праві. Далі ось у нас трубка, де вилив. Бампер у вигляді 10-ї шланги. Далі у нас тут захищене все йде по секції також 10-ї шлангою. Тоді нашою стандартною 6-ї шлангою до форсунок.